Мультиварці – це має бути щось просте. Найтяжчіше – це каші будь-які, які ви можете закинути, залити водою. І на другому ярусі є така парова чаша, туди можна складати будь-яке м'ясо, риба на пару, печінка. Ну, неважливо, що ви готуєте на другому поверсі, але там багато всього можна зробити. І в нижній ніжний ярус – каша, верхній ярус – щось таке білкове. І воно постійно стоїть на подогріві, і протягом 2 годин будь-який час можете погодувати дитину тоді, коли вона хоче.